Вітаю вас, це «Поза очі». Невідомі факти життя найвідоміших людей світу. Наш гість сьогодні – блаженніший владика Любомир Гузар. Владико, для мене величезна честь бачити вас в нашій студії. Я вас вітаю. Я дуже радий, що маю нагоду спілкуватись з вами. Владико, хвилини розпачу переживає кожен з нас. Однак в ці хвилини хтось іде в церкву, якогось спокою душевного шукає, а хтось шукає це в пляшці, так? І де знайти ті слова, щоб пояснити, хто правий в такій ситуації? Дуже часто ми думаємо, що релігія – це є свого роду лікарство на успокоєння. Так. Але це не є правильне поняття релігії. Релігія – це є зустріч з Богом. Релігія – це є, що так скажу, жити, стоячи двома ногами на землі, дивлячись на дійсність, але свідомість того, що ми не є самі, що хтось є біля нас. І це не є щось, що ми повинні, про що ми повинні думати тільки в хвилинах розпачі. Ми повинні завжди бути чого свідомі, бо ж релігія – це є відношення особи до особи. Особи людської до особи Божої. І, можна б сказати цілком правильно, особи Божої до особи людської. І це мало би бути сталим відношенням, тривалим відношенням, а не тільки в моментах, коли нам потрібно якогось заспокоєння, коли нам потрібно якоїсь потіхи, потішення, скажу радше. В нашій країні є кілька поколінь, які соромилися того, що вони ходять у церкву, відкрили своє серце Богу. Коли ви з'явились у церкві, ви пам'ятаєте свій перший день, свою появу там? Я належу до такої, що називалася «Марійська дружина для хлопців». Ми були, ну, кілька там, 7, 8, 9 річні хлопці, і ми сходилися чи не кожної неділі, і з нами зустрічався такий дуже милий священик, який нам оповідав про Бога, про Божі справи на такому рівні, в якому ми в своїй стадії розвитку могли це зрозуміти. І я думаю, це в якийсь спосіб я б назвав то спілкування з Богом не як один якийсь момент, але як таке, скажу, нормальне відношення. Прямо я не знаю, чи могло бути інакше в моєму житті. Родина вашого батька в 44-му році під час Великої Вітчизняної війни емігрувала з України. За яких причин ваш батько зробив це? Коли я мав 11 років, ми виїхали зі Львова. Так. І ми не надіялися і не хотіли їхати за границю. Але так уложилися обставини нашого життя, що нас забрали. І забрали, перш за все, до Австрії, до такого переходового табору, так, з якого нам вдалося втекти, бо з того табору розсилали по різних фабриках, різних заводах, головно таких, де продукували зброю, де була небезпека бомбардування. Але ми якось, нам вдалося втекти. І ми жили поза табором. Батько знайшов якусь працю настільки, що ми могли жити. А до Америки я попав аж коли мав 16 років. В 49-му році. Це вже було після закінчення Другої світової війни. Ви знаєте, що, напевно, що дітям притаманно ставити під сумнів все, що кажуть батьки. Ви з вашими батьками які стосунки зберігли? Вони були для вас друзями чи вони були для вас наставниками? Мені та моїй сестрі, вона старша за мене, щоб якось було добре, щоб ми мали на те все, що потрібне,
Хоча це були дуже прикрі часи, бо це були часи війни, щоб ми до школи могли ходити, щоб ми були здоровими. Я, оскільки я собі пригадую, таке наставлення було справжньої такої турботи. І коли, от, скажімо, я вже мав десь, думаю, 10 років, коли в мене зродилось так дуже чітко, виразно, бажання стати священником. І батьки на це дуже позитивно, прихильно відгукнулись. Одним словом, це були справжні приятелі. Ви пригадали про свою старшу сестру, а як склалася її доля? Вона своєю родиною мала 4 дітей. Так. Вона від мене 5 років старша. Так. І головно займалася своїми дітьми, виховуванням. І мушу щиро сказати, не тільки тому, що то моя сестра, але що справді вона гарно їх виховала. Чим вони займаються? Одна з них займається, одинака дівчинка займається герданами. Взагалі, значить, таким прикладним мистецтвом. Так. Один, а ті, там ті три працюють на різних таких посадах, як то кажеться, в комерційному світі. Так. Головно, як, не як підприємці, але як урядовці. А чи колись вони звертались до вас за порадою? Які у вас стосунки? Дружні? Бачите, дуже дружні, але дуже мало контакту, бо вони в Америці. Так. А я тут. Коли вони приїжджають, відвідують, от головно, та моя племінниця, вона приїжджає частіше, відвідує Україну, бо їй цікавить українське народне мистецтво, то ми так балакаємо про різні речі. Інколи вони при помочі, так тепер дуже популярної, тої електронної пошти, щось запитують, але я мрію, що Бог дасть мені настільки сили і здоров'я, щоб десь впродовж цього року ще могти поїхати в Америку, відвідати їх з ними, побачитися, поговорити. Бо справді дуже-дуже мало мав я до чого нагоди дотепер. То людина на прізвище Белінський, щось вам говорить це прізвище? А, та мій товариш. Ми разом були вписувані, останній рік вписаний в тих часах до української гімназії, так званої головної гімназії у Львові. Ну, тепер він вже професор Белінський. Боже, милий, Богу дякувати. Так. І ми поза очі кілька питань про вас поставили, і от почули такі відповіді. Зараз ми їх почуємо з вами разом. А, цікаво. Був такий, знаєте, такий чемний хлопчик, гарний. Але ми були дружні досить. Він був абсолютно нормальним хлопцем. Але були ненормальні обставини, ненормальний клас і так далі. Чому? Це 1944 рік. Німецькі війська вже котилися на захід. Вони вже зняли свою маску європейців і, значить, поводили себе так, як і лечить фашистам. В той час радянська армія також лишила дуже сумні спогади тут. Ми виховувалися в подвійній моралі. Ми знали, що говорити вдома, що говорити в школі. Це була збірна команда, ми себе зовсім не знали. Це були діти, переважно з інтелігентних сімей, які мали можливість послати дітей до гімназії. Крім того, нас вчили професори університету. У німці ліквідували вищі учбові заходи у Львові. Діти тоді дозрівали швидше. Я завжди підкреслюю, що нам вкрали дитинство. Наприклад, будучи в 3 класі, я йшов до школи і бачив, як гестапо застрілив єврея. Ну, де ж це перший хлопчик, так я побачив. А в той час ми були дітьми.